Тема доповіді, яку маю честь сьогодні перед вами оголосити, була демократично проголосована членами клубу і авторитарно затверджена нашими координаторами. Тобто традиції у нас підтримуються. Ця тема – це помаранчевий урок, робота над помилками. Мова йтиме насамперед про те, які висновки маємо зробити із досвіду проведення масових громадських акцій, що відбулися протягом останніх 22 років. Львів нас чує? Так. Дякую. Окрім пересічного уявлення про помилку як винну дію, цим терміном також визначають невідповідність між об'єктом або явищем, що визнаються за еталон, та об'єктом або явищем, які є предметом аналізу. Тобто невідповідність між тим, що бажали отримати, і тим, що маємо. Наслідуючи цей підхід, маємо завданням змоделювати таку собі ідеальну громадську акцію, а вже потім перейдемо до пошуку невідповідності. Для такого моделювання я пропоную обрати наступні критерії і оцінки. Перше – це відповідність визначених організаторами акцій завдань. Кожна акція, коли починається, організатори мають ставити якісь завдання. Так от, перший критерій – це наскільки ці завдання відповідають викликам, які постали перед суспільством саме в момент проведення акції. Другий критерій – це досягнення в ході акції, визначених їхніми організаторами завдань. Тобто успішність акції вимірюється тим, наскільки ті завдання, які вона ставила, були досягнуті. Третій критерій – ступінь консолідованості в проведенні акції головних благоотримувачів. Тобто кожна акція має, окрім організаторів і учасників, ще так званих благоотримувачів. Тобто тих соціальні групи людей, які за результатами цієї акції повинні отримати якесь покращення життя. Нарешті, ще декілька критеріїв – це якість менеджменту на підготовчому етапі, якість менеджменту при проведенні акції, і, що важливо, якість менеджменту при імплементації результатів цієї акції. Для спрощення і разом з тим уніфікації оцінок я пропоную кожен з цих критеріїв оцінити за трьохбальною шкалою. І таким чином можна вважати, що ідеально будемо вважати ту акцію, яка по всім цим критеріям має найвищу оцінку, тобто 3. Для того, щоб проаналізувати досвід громадських акцій, мені здається, що феномену самої помаранчевої революції буде трошки малувато, і тому пропоную трошки розширити наше контекстне поле. На щастя, а може і на нещастя, маємо в історії Незалежної України для цього достатньо матеріалу. І пропоную зупинитися на наступних прикладах. Ну, насамперед, це саме ще до незалежності. Вибори 89 в Харкові, це масова громадська кампанія була, яка дуже зібрала велику кількість учасників-прихильників. Далі, це революція на граніті, яка відбулася восени 90-го року, студентська. Далі, кампанія підприємців 98-2002 років. Далі я б ще вважав необхідним долучити до аналізу кампанії «Україна без кучми», яка відбулася навесні 2001 року. Нарешті сама по собі помаранчева революція і масова, найбільш масова акція вже після 2010 року – це податковий майдан. Значить, я тут відповідно до цих критеріїв зробив таку невеличку табличку, в якій розставив свої суб'єктивні оцінки. На мій погляд, які є, ну, по кожній акції, по кожному критерію. Я дуже прошу, щоб ви не зосереджувалися, наскільки ці оцінки там відповідають рівню експертного там аналізу. От. Головне було, якщо буде бажання, ми можемо окремо там збиратися і оцінювати це вже з наукової точки зору. Зараз, на мій погляд, важливо, щоб ми певним чином побачили головні тенденції, головні ознаки. От. І одразу ж зауважу, що, на мій погляд, жодна з масштабних акцій, які відбувалися протягом останніх 22 років, не може кваліфікуватися як революція в класичному розумінні цього поняття. Адже суттєвими ознаками революції є радикальні зміни, що призводять до відмови від попереднього стану. Незважаючи на яскраві зміни форм політичних і економічних, які відбулися в нашому суспільстві, ми до цих пір живемо ще у дещо трансформованій, але все ж таки совковій системі. І тому саме революційні зміни поки що у нас на порядку денному.
Для наглядності, щоб ми не вдавалися в аналіз по кожному, я тут використав такий прийом, як будування профілів. Значить, тут перед вами профіль акції, тобто мається на увазі, що по цим осям відкладена перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома – це критерії. На них відкладаються певні там оцінки мої суб'єктивні. І таким чином ми бачимо наглядне наочне представлення профілю цієї акції. Значить, це у нас профіль акції «Вибори 89», це «Революція на граніті», тепер це компанія з просто податковій, ну, свавілю податкової інспекції, яка не проводилася підприємцями. Це не була акція Майдана, це була просто певна громадянська кампанія, по тому, як привчити на податкову жити за людськими правилами. Це профіль «України без Кучми». Це профіль помаранчевої революції, це профіль податкового майдану. Ну і нарешті, значить, там усереднене значення по кожному критерію, по цим досліджуваним явищам я зробив. Зелене у нас коло, чи там як воно там називається, це у нас так звана ідеальна акція, тобто в якій всі ці критерії мають найвищий показник. А червоне профіль – це таке усереднене оцінка, вірніше, профіль усередненої оцінки тих акцій, які запропонував розглянути. Таким чином, виходячи з цього, я дозволю собі ще повернутися на попередній слайд. Значить, тут дивіться, от в принципі, перше, нагадую, це критерій, наскільки завдання акції відповідали викликам, які стояли перед суспільством в той час. Значить, середній показник маємо десь приблизно на рівні півтора, тобто половину. Далі друге, це у нас досягнення в ході акції, тобто результативність самої акції, досягнення тих завдань, які ставили перед собою організатори. Третє, це ступінь консолідованості в проведенні акції. Ні, тут щось пропустив. Третє. Чи четверта у нас консолідованість. П'яте, шосте, сьоме – це рівень менеджменту. Значить, як бачимо, стосовно рівня менеджменту, в принципі, менеджмент в ході проведення акції з обраних прикладів, на мій погляд, має найвищу оцінку, ну це і не випадково, тому що обиралися саме приклади найбільш успішних акцій. Менеджмент підготовки трошки вище середнього, але тим не менше, він ще далекий від досконалості. Сьомий критерій – менеджмент імплементації, тобто менеджмент, який забезпечує впровадження. Там пошуміли, поговорили, чогось добилися, щось нам пообіцяли, а далі продовжуємо контролювати, як це втілиться в життя. Так отут менеджмент у нас хромає дуже серйозно. Ну і крім того, в принципі, досить низький рівень є по критеріям відповідності завдань акції з стратегічним викликам, які стояли перед суспільством, і рівню консолідованості. Таким чином, якщо взяти узагальнення, певне узагальнення результатів, я вважаю, що такими результатами, тобто попереднє формулювання помилок є наступні. Значить, це насамперед слабка консолідованість потенційних благоотримувачів, і ця консолідованість суспільства під час проведення цих акцій, я маю на увазі того, яке було зацікавлено в їх проведенні, не тільки тих, хто були на Майдані, припустимо. От зараз відбувається акція на захист ефіру каналу АТН. Благоотримувачами тут є дуже велика частина нашої харківської громади. Але тим не менше, ця частина ніяк не залучена в проведення цієї акції, мінімально, вірніше, залучена, недостатньо залучена. Тобто така слабка консолідованість – це є одна із слабих рис майже всіх акцій. Далі друга така серйозна і прорахунок помилка – це організатори, як правило, хворіють на політичну короткозорість. Те, що я казав, стосовно того, наскільки завдання акції, які ставлять перед собою і організатори, відповідають тим викликам, які стоять перед суспільством. Серед розглянутих прикладів я звернув би увагу насамперед на акцію «Революція на граніті», бо там дійсно студенти виступали не за, вірніше, не стільки, і, скоріш за все, в останню чергу за там освіту, за рівень життя. Вони виступали, нагадаю тим, хто, можливо, підзабув, за те, щоб проводилися позачергові вибори, щоб було відправлено відставку радянське керівництво того часу,
щоб був проведений, здається, референдум, щоб Україна входила там в Союз, а тоді стояло на порядку денному це питання входження до нового Союзу нового формату, щоб воно відбувалося виключно після консультації з суспільством, або взагалі не відбувалося. Тобто студенти, молоді люди, організатори, вони ставили насамперед ті завдання, які стояли перед суспільством в 90-му році. Тобто ці завдання були спрямовані на викликом для суспільства було здатність ствердити незалежність. Інші акції, вони передусім якимсь чином все-таки концентрувалися на сиюминутних якихось проблемах або на групові якісь інтереси. Ну, от податковий майдан, на жаль, не став такою подією, яка згуртувала би навколо нього не тільки підприємців, але і студентів, ну я маю на увазі в масі своїй, і пенсіонерів, бо потенційно нормальним податковим режимом зацікавлені не тільки підприємці, а й багато інших соціальних груп. Ну це я так, просто не вдаючись в дуже великі подробиці, просто я пояснив, чому я вважаю це ну, такою слабкою ознакою майже всіх акцій. Далі, наступна помилка – це слабка менеджерська підготовка організаторів акцій. З перелічених, взятих до аналізу, знову ж таки, мені здається, що лише революція на граніті була мала попередню стадію підготовки і помаранчева революція. Всі інші акції, як правило, податковий майдан теж готувався досить серйозно. От, більшість інших акцій, ну, все-таки мають або ну, півтора бали, або менше півтора балів з точки зору підготовчого процесу. І вже про те, що казав, майже жодна з них не завершувалась якісним менеджментом, імплементація, це називаю, впровадження. Тому неучасть благоотримувачів в імплементації результатів акції громадського контролю за їх впровадженням теж є, на мій погляд, типовою помилкою всіх більшості громадянських акцій, які відбулися останні 20 років. В чому причини? Спробував відповісти, знайти в своїй відповіді на питання про причини. На мій погляд, таковими є. Насамперед, перша, це масові акції та громадянські кампанії, як правило, більшістю сприймаються, вважаються сервісом діяльності політичних гравців, а не окремим інструментом впливу самодостатнього громадянського суспільства. Навіть, я ж кажу, що навіть організатори і учасники цих акцій вважають, що ми обслужимо певні там політичні тенденції, підтримуємо певних політиків і на цьому наша місія завершена. Друга причина, дуже суттєва, це масові акції та громадянські кампанії розглядаються лише як підручний засіб гасіння соціальних пожеж. Тобто вони не вважаються, ну, не розглядаються як серйозний інструмент впливу саме суспільства на формування державної політики і на тиску на владу і на таке інше. І нарешті третя така причина – масові акції та громадянські кампанії залишаються аналогом руху посполитих. Тобто це ополчення, да? Тобто вважається, що зазвичай їх основною масою там, і організаторами – це є Мінін з Пожарським, які там кликнули кліч, все це підготували, певним чином зібрали, замотивували людей. От, насправді ж, в принципі, треба було б, щоб у нас є, вірніше, необхідні, щоб ці акції, все-таки, якщо ми серйозно ставимося до їх використання, були ретельно сплановані та фахово реалізовані військовою операцією кадрових військовиків. І тоді у нас, в принципі, підвищиться коефіцієнт корисної дії від цих акцій. Так? Тепер, от що зліва у нас на слайді, слабка консолідованість, чим, на мій погляд, її треба врівноважувати, що й протиставити. На мій погляд, це повинна бути більш ретельна робота по формуванню власного соціального капіталу. Консолідованість є дуже серйозною. От зараз дуже багато кажеться про те, що наш електорат має апатію, так апатія – це не причина неефективності акцій, це наслідок, в принципі, нашої слабкої уваги до формування нашої, мається на увазі, громадських активістів, я не маю на увазі політиків, у формуванні власного соціального капіталу, формування довіри широких верств населення саме до тих активістів, які їх організують.
Політична короткозорість на іншому, те, що маємо, на іншому, це треба безумовно формувати стратегічне бачення. Причому стратегічне бачення, саме громадянське суспільство повинно сформувати своє стратегічне бачення і мінімум, я так думаю, років на 10 своєї ролі участі в цьому процесі, в тих громадсько-політичних процесах, які відбуваються. Ну і нарешті слабкий менеджмент, особливо на постреволюційному етапі. На мій погляд, цю помилку ми зможемо виправити, якщо всерйоз будемо ставитися до формування своїх штабних структур, здатних постійно і системно працювати в цьому полі. Тобто, власне, мова йде, я поки не знаю більш ефективно для цього засобу, як формування мережі взаємодії. Про це в нас було окреме засідання, тут нічого особливо додавати не буду поки зараз. Тепер давайте послухаємо цікавий здається, ви вже маєте виступ Левка Лук'яненка. Що вам вона на сьогодні підказує? Чи довго українці будуть? По-перше, як кажуть, я не розділяю песимізму пана Левка, але і з іншого боку, все-таки не розділяю нетерплячості і апокаліптичних настроїв певної частини громадського активу, який вважає, що якщо не зробимо в найближчим часом щось, то все пропало. Тому все-таки пропоную, тепер ми підійшли вже до того, що в принципі було б бажаним зробити найближчим, ну, в принципі, які висновки, як скоригувати свої дії, зважаючи на ті помилки, які, в принципі, я запропонував вам. Я тут пропоную дивитися на ці наслідки у трьох вимірах. Так званий вимір швидкого реагування. Це на той випадок, коли несподівано відбудеться соціальний вибух. Це про те, що казали, що найближчими місяцями. Другий вимір – це вимір тактичного реагування у процесі підготовки і проведення виборчої кампанії 2012 року. І нарешті третій вимір – це вимір стратегічного розвитку, тобто готовність до виборів президента і місцевих виборів, які, як ви знаєте, якщо нічого швидше не відбудеться, відбудуться в 2015 році. Я спробую коротко пройтись по своєму баченню того, як повинно діяти громадянський актив, і в тому числі в організації акцій, масових акцій громадянських, в кожному з цих вимірів. І так, вимір швидкого реагування. На жаль, маю великий сумнів до нашої здатності швидкого реагування в просторі стратегічних завдань. Тим не менше, дещо зробити можемо встигнути. Головна причина, на мій погляд, того тліючого соціального конфлікту, який відбувається не тільки у нас, але, до речі, і в Європі, полягає не стільки в наслідках економічної кризи, а скільки в несправедливості розподілення тягаря цієї кризи між різними соціальними групами. Ми бачимо, що в Європі, в принципі, мітингуючі виступають не тільки виключно «не обкладайте нас податками», там, «не підвищуйте нам ціни», вони ставлять питання дещо по-іншому. Якщо в цій кризі винувати все суспільство, бізнес, банки, уряд, то, в принципі, справедливо було, щоб вони несли не менший, а можливо й більший тягар за результатами проходження цього кризи. А не так, що одні створюють кризу, інші її, як кажуть, іншими і цю кризу затикають. Тому, якщо, на мій погляд, якщо зосередитися саме на цій проблемі у такому от дуже, ну, вимогах швидкого реагування, то активісти мають можливість сформулювати зрозумілі конституційні рецепти подолання цієї несправедливості і віднайти прості вірусні форми донесення своїх ідей до, ну, благоотримувачів, як я їх вже називав. От. І в такому випадку, якщо нам це вдасться, тобто правильно сформулювати порядок денний, тобто знайти ту точку, в якій більш усього болить, і яка, в принципі, є конструктивним підходом, не в тому плані, що «а давайте в таке щастя, щоб всім водка дешева була». Тобто, враховуючи реалії, знайти ту кнопку, яка є найбільш важливою в цьому процесі. Знайти конституційні способи її використання цієї кнопки, і тоді, в принципі, той турбулентний потік, який сформується у ситуації несподіваних соціальних виступів, там, вибухів, от, ми, в принципі, як громадський актив, маємо шанс
ну, певним чином опанувати. Значить, на мій погляд, знову ж таки, я наголошую, що це не наукове дослідження. Мені здається, що такими, ну, як кажуть, самими важливими речами в ситуації такі є. По-перше, забезпечення публічності інформації про діяльність будь-якого державного органу. Друге, виконання обіцянки про п'ятирічку податкових канікул для малого бізнесу. Третє, декларування держслужбовцями та депутатами, а також членами їх родин своїх особистих витрат. Тобто мається на увазі декларування не доходів, а витрат. Так, я спробую вже закруглятися. От. Далі, впровадження уніфікованої публічної звітності про діяльність кожного державного органу і комунальної установи, а також впровадження обов'язкової регулярної громадянської антикорупційної експертизи діяльності цих органів і цих підприємств. Так, вимір тактичного реагування. Тут найбільш важливим є наступний момент. Знову ж таки, на мій погляд, є великий сумнів щодо реальної можливості для громадянського суспільства стати самостійним гравцем у цьому процесі. Але разом з тим ми будемо, як кажуть, втратимо багато шансів, якщо в цій ситуації, тобто оцей наступний рік до виборів 2012 року, він буде постійним ріком збудження суспільства. І це такий стан системи, він якраз дуже сприятливий для проведення певних зрушень в структурі. От. І було б злочином, якщо б ми не, все-таки не спробували використати цю ситуацію для отримання власної вигоди. Значить, тут я бачу головними завданнями популяризація ідеї сильного громадянського суспільства як рівноправного учасника всіх громадсько-політичних процесів. Тобто в свідомості пересічного громадянина повинна проростати впевненість, що ніхто не дасть нам ізбавлення, ні Бог, ні цар, ні герой. Другий момент – це популяризація ідеї лайт-версії громадянської люстрації, формування у виборця негативного ставлення до найбільш одіозних кандидатів у депутати. Третє – це розбудова власної інфраструктури виборчого процесу і перетворення її у власну опорну мережу громадянської взаємодії. Про те, як творити цю мережу, ми вже казали, якщо будуть питання, я ще відповім. І нарешті, в вимірі стратегічного розвитку, головним технічним завданням, тут капіталізацією не займався, бо це стратегічний вимір, все-таки більш, але головне технічне завдання – це сформувати, підготувати та делегувати у місцеву владу якомога більшу кількість команд, саме команд, представників саме громадянського суспільства. І в цьому процесі маємо змогу якраз виконати в повному обсязі те домашнє завдання у подоланні бар'єрів, що протидіють нашому повноцінному використанню потенціалу громадянського суспільства, ну, про яке я казав трошки раніше.